Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких. У нас сьогодні прем'єра. Цієї шановної пані у нас ще в ефірі не було, але я дуже сподіваюся, що буде і дуже часто. Чому? Тому що насправді в Україні вкрай мало людей, які дійсно розбираються в тому, що таке україно-американські стосунки, як їх покращувати, які дійсно лежать мотиви в діях українських чиновників, політиків, американських і так далі. А оця шановна пані професійно займається саме цією історією, і дуже важливо, що вона, давайте скажемо відверто, вона не громадський активіст, вона не там представник певних грантових організацій і так далі. Це журналіст. Повірте, цього дуже мало в Україні, і тому, а мені здається, що напевно більш важливих відносин зараз, ніж Україною і Сполученими Штатами, ну, мені здається, складно знайти. І ця тема вкрай важливо, особливо враховуючи американські вибори і те, що весь світ дивиться, що ж буде в листопаді, хто прийде до влади в Білому домі, і ж як це вплине на Україну, власне. І от про все це ми зараз будемо говорити з журналісткою, комунікаційністю пані Юлією Забіріною. Вітаю вас, пані Юлія. Вітаю, вітаю. І, до речі, перед тим, як я пані Юлі передам слово, нагадаю, що пані Юлія от прямо от зовсім нещодавно повернулася з Америки, де вона майже півтора місяці мала дуже цікавий вояж. Півтора тижні, але це теж важливо. Мені так склалося, що там ви так довго там були. Бо це було вже вдруге. Я була минулого разу буквально от в кінці зими. У мене щось таке враження було, що ви там постійно туди їздите, постійно, і тому от ніби, да. Ну, Соняна, окей, все одно. І у вас була купа зустрічі з журналістами, політиками, сенаторами, конгресменами, там, бізнесменами, ким завгодно. Тобто, от, власне, встановлення тих самих горизонтальних зв'язків, про які, якщо чесно, я кричу вже два роки, що нам треба встановлювати конкретні зв'язки з конкретними людьми, щоб американці, коли вони говорять про Україну, уявляли не якесь там абстрактне щось, а конкретну людину, з якою вони зустрічалися, посміхалися, бухали в барі і щось робили. І тоді у нас будуть коротші стосунки. До речі, те, що Ізраїль свого часу дуже добре, мені здається, зміг зробити. Розказуйте, що цікаво ви бачили, з ким, бо це прям дуже цікаво. Насправді, ви сказали дуже класні штуки вже одразу. Це те, на чому нам наголошували на зустрічах, що вибудовувати ці горизонтальні зв'язки. Ходіть, там, не знаю, на зустрічі приватні, ходіть в бари, ходіть на якісь такі, ну, тобто, вибудовуйте так стосунки, щоб це було стосунок, щоб це було про стосунки, а не про те, що вам постійно від Америки щось треба. Угу. Тому я робила акцент, це була моя ідея, я робила акцент саме на співпраці з консервативними виборцями, з консервативними політиками. Це були політики місцевого рівня, це були аналітичні центри. Звичайно, що з демократами ми їх не, скажімо так, не викидали з контексту, бо важливо нам дійсно підтримувати постійно цю двопартійну підтримку, да, щоб вона була. Але все ж таки я думаю, що останнім часом особливо у нас такі більше нерозуміння один одного саме з консервативними виборцями, саме з республіканцями і з трампістами. Бо я би вже насправді виокремила би трампістів нарешті в окрему групу. Бо, вибачте, я коли постійно чую, що у нас проблеми з республіканцями, ну, у нас проблеми з трампістами. Республіканці, насправді, нас підтримують. І навіть можна побачити там постійні там ці зустрічі наших нардепів. Да, можливо, це зустрічі з одними і тими ж, можливо, це просто фото. Але республіканці в Сенаті, республіканці в Конгресі нас дійсно підтримують. Є трошки більш напружені стосунки саме з трампістами. Вони, ну так вже склалося історично, що на їхніх округах люди більш негативно налаштовані до України. Вони отримують більше російської пропаганди. Російська пропаганда дійсно зробила такий акцент на ці штати. Вони вкидують туди оці меседжі, над якими ми тут в Україні нібито жартуємо там про те, що Зеленська купила собі там якісь прикраси або якусь машину, автівку, щось ще. Ну, але тобто російський ЕПСОП тупори. Вони в це насправді вірять. Бо у нас були зустрічі з достатньо серйозними організаціями. Перше, що вони запитували у нас, це корупція, так. І ми мали зустріч в Heritage Foundation, це один з найбільш близьких аналітичних центрів до особисто Дональда Трампа. Це люди, які з ним на зв'язку постійно. Президент, власне, цього Heritage Foundation, він має дружні стосунки з паном Дональдом, і вони ж, власне, розробили цей проєкт Project 2025, який наробив купу галасу про те, що фактично там нібито Америка переходить до авторитаризму, хоча це
це окреслили ЗМІ, так. Я не знаю, чи ви оглядали цей проєкт, він не містить аж прямо Я бачу, що CNN писала про це. Авторитар, ну це, власне, демократичний ЗМІ, Тобто там немає аж такого переходу до авторитаризму. Там є просто конкретні зауваження по тому, як треба виправляти політику державну. От. І, тобто, це один з близьких центрів до Трампа, до республіканців, до трампістів. І вони також достатньо, ну, оці всі наративи про те, що у нас тут зі свободою слова, що у нас тут з корупцією, що у нас тут взагалі з правами, що у нас тут з розслідуваннями. Вони це все запитували, їм все це було цікаво. Тому треба робити більше таких от, не знаю, вилазок в табори, де, можливо, до нас не налаштовані аж так позитивно з обіймами, але це врешті для нас принесе більше користі, ніж, вибачте, фотографії з одними і тими ж сенаторами постійно, з конгресменами. До речі, от що хотів спитати, і, чесно, в мене свого часу просто язик зламався про це говорити, от коли ми говоримо про трампістів, це ж в першу чергу ми говоримо, наприклад, про віруючих протестантів, ми там методистів, євангелічних християн, яких там більше 70 мільйонів, живуть там ржавий пояс. Так. І це якраз люди, які дуже активно за Трампа голосують. І от мене завжди шокувало, що їм заходить російська пропаганда про те, що ми, їм же постійно вливають вуха про те, що от ми тут боремося з християнською церквою, виявляється, і вони це вірять. І я от пам'ятаю, от дуже добре, що прямо вже коли за жопу вкусило, нарешті ми почали розуміти, що от пам'ятаєте, прямо перед тим, як нарешті проголосували нам допомогу в Америку, нам поїхали наші протестантські пастори, оцей одеський пастор приїхав. І який оглушливий ефект їх мала зустріч з Майком Джонсоном, коли вони, бо Майк Джонсон не міг не відреагувати на ці історії. Я просто до чого веду? Чому ми не використовуємо, ну, у нас же дійсно дуже релігійна країна, у нас дуже багато віруючих людей. Чому ми цих людей не возимо у Львів на Великдень, наприклад? Просто показати їм, сказати, ребят, це у нас не християнська країна? Ви точно впевнені? Really? Тобто, от чому ми випускаємо? Це ж реально могли б бути нашими найбільш вірними сторонниками, а ми віддаємо їх русні, яка вірить в цю ту срань про те, що ми тут проти християнської церкви боремося. Так, ви натискаєте зараз на дуже больну мозоль. Я про це теж постійно, але я про це переважно в приватних розмовах з нашим політичним естаблішментом розмовляю. Але насправді тут треба віддати належне. У нас є така міжконфесійна рада церков. Вони робили візит, вони їздили у Штати, і вони якраз таки працювали з республіканськими штатами, вони працювали там безпосередньо з комісією по релігійним справам, вони працювали з пасторами, священниками, але цього недостатньо. І дійсно, якщо проаналізувати дослідження, які навіть є закриті соціологічні, то у нас настільки перетин з консервативними виборцями, ми співпадаємо, я вам навіть скажу більше, по деяким питанням ми більш консервативні, ніж консерватори Америки. Тому і тут також тут треба робити чіткі кроки. Насправді, я от збираюся скоро там робити певну інформаційну кампанію, знову ж таки, також власними силами, інформаційно кампанію в регіональних ЗМІ американських, щоб там туди приходили з інтерв'ю, з виступами, з колонками наші пастори українські, капелани, безпосередньо ті, хто служить на фронті, які є віруючими, які би розповідали від свого імені, бо нам сказали, що дуже цінуються історії, реальні історії. Тим більше, що у нас є, вибачте, історії переслідування, коли священників, ну, там були випадки сексуального насилля. Тобто це все треба розповідати, робити конкретні такі історії. І навіть американські ЗМІ на це відкриті, бо ті розмови, що ми мали, вони сказали, нам не вистачає інформації. До речі, після нашого цього візиту, бо це ж був візит з журналістами нашими українськими провідними, вже вийшло декілька матеріалів. Ми зробили подкаст в Техасі, і який вийшов на велику дуже аудиторію релігійну, не релігійну, і великий текст, де ми розповіли про переслідування християн в Україні, що це переслідування не з боку України, а що це переслідування росіянами. Ми розповіли, у нас там конкретні були цифри, скільки переслідувано зараз на тимчасово окупованих. Ну, тобто ми розповіли все, що ми знаємо, з цього вийшов великий текст у медіа, яке спеціалізується на баптистську аудиторію. А я нагадаю, що пан спікер Майк Джонсон у нас є дуже консервативним баптистом. Так. Власне, тому такі речі хтось може розповідати, я розумію,
скептиків. Хтось може розповідати, що навіщо там релігію поєднувати з державою. Це можуть сказати кончені дебіли. Можете не от просто в даному випадку це може сказати просто кончений дебіл, який не розуміє, що таке Сполучені Штати Америки. Давайте навіть не витрачати час, так, тому це ідіотизм. Так, так, так. Ну але я вам скажу, що багато хто у нас дійсно не розуміє. У нас дебіли, настільки звикли поверхово. Як нам сказали, знову ж таки, нам сказали в Heritage, припиніть постійно атакувати американську владу і шантажувати тим, що Америка вам щось винна. Ті, хто розуміють, звучить що слова. Америці треба допомагати, вони допомагають вже. Вам треба залучати тих, хто сумнівається. А для цього отакі ваші тупання ніжкою, і Америка нам винна, там щось ми там згадувати меморандуми і щось інше. Ну, типу, це не працює. Тому... А питання таке, скажіть, будь ласка, чи є варіант, як вам здається, аби почастіше запрошувати, от особливо по християнській лінії, їх сюди? От повторюсь, на Різдво запросити в Київ, у Львів, та впевнений, в будь-яке українське місто, щоб вони подивилися, це ми не християнська нація? Ребят, може, ви трошки помилилися? Я вам скажу, що точно є можливість запрошувати, і не хочу зараз анонсувати в ефірі, але дуже-дуже-дуже-дуже скоро дещо в Україні відбудеться, слава і Богу. Ви побачите, та, і можливо, ми знову зможемо якось обговорити, а можливо, хтось з людей цих навіть зможе щось десь підключитися до вас в ефірі і розповісти. Буду дуже радий. Да, тому що такі речі, так, це дійсно треба, і коли я вже зрозуміла, що просто в розмовах це не працює, треба, напевно, взяти це також у свої руки, то, ну, от. І у нас, до речі, ця консервативна спільнота, власне, це ж не робиться там, ну, я не буду собі приписувати, це робиться за підтримки саме консервативної релігійної спільноти в Америці. Багато з них там це люди, які вже давно виїхали, з якими ми також, на жаль, не працюємо. Оця діаспора, це українська. Не ті люди, які виїхали по там за останні два роки, а це люди, які повиїжджали, і вони, до речі, є переважно республіканцями. Конечно. Вони є і у них постійно було нерозуміння, чому з ними не працюють. Так. От навіть якщо ми можемо згадати оцей план Помпео, який був, мені сказали, що Юля, ну зверни увагу на те, що цей план Помпео скоріше за все розрахований саме на цю аудиторію, щоб їх залучити на вибори. Тобто не розраховувати на цей план, що це прямо план Трампа, а це план по залученню певної електоральної аудиторії. Тому, от, власне, нам треба працювати з діаспорою, також нам треба запрошувати, і ну, от, ці люди готові це підтримувати, готові вкладатися, навіть фінансувати це подекуди, тому що, ну, з боку української влади, напевно, ну, трошки недостатнього розуміння. Хоча, я думаю, що от вже останнім часом теж є. Нарешті треба, до речі, дати належне. Бо, я знаю, чи ви помітили, чи звернули увагу, в червні проходив молитовний сніданок, так, за участі, так, президента Зеленського. І, власне, це молитовний сніданок, це, знову ж таки, це не виключно релігійне зібрання. Воно в Штатах проходить вже 75 років. Це ціла традиція, так, така. Вона переважно республіканська, але там завжди приймають участь президенти-демократи. Джо Байден його також підтримав. Тому і там завжди присутні конгресмени від обох партій. Тобто це для них традиція. Це такий, ну, я б сказала, що нетворкінг. І, власне, це також треба використовувати як важель впливу демонстрації того, що ми країна консервативна, ми вас тут підтримуємо. Бо я чесно дякую, що ви про це говорите. Я кожного разу дивлюся на те, що окей, трампісти, ви дуже правильно кажете, це не республіканці, але все одно, ребята. Тобто нас звинувачують в тому, що ми мало консервативні. Ребята, ми від поляків то мало чим відрізняємося в багатьох моментах. Так. Якщо десь в Європі є християнська країна, здравствуйте, це ми. І нас звинувачують, що ми антихристияни. Ну це просто гігантський провал насправді нашої всієї всього насправді, що нас так реально сприймають. Ну та тут треба розуміти, що да, з одного боку, трампісти це окрема група, окрема фракція там. А з іншого боку, також це цитата, що трампісти вже потроху захоплюють владу в республіканській партії. Так. То навіть якщо у нас там буде купа симпатиків серед республіканців, нам треба розмовляти саме з трампістами, бо це вже, як сказали, свого роду династія сімейна Дональда Трампа. Він перетворюється на сімейний бізнес. Це нам може подобатися, не подобатися, вибачте, ми не американські виборці, нехай вони самі приймають рішення, але це вже факт. І навіть по тому, як приймаються рішення, по тому, як приймалися рішення, власне, по висуненню Джей
Ді Венса. Можна скласти уявлення про те, наскільки впливові там певні члени родини Дональда Трампа? Ми зараз окремо ще поговоримо про Джей Ді Венса. Взагалі просто дуже цікавий ваш погляд на те, що там зараз відбувається. Бо чесно, я прям з такою насолодою спостерігаю. Ну, з точки зору журналіста, якщо забути, що це якби нас стосується, так. Безумно цікаво за цим спостерігати. Але я зараз задам питання, от насправді дуже болюче, в якому сенсі. Наскільки ви оцінюєте, скажімо так, ті стосунки, які зараз є, от саме стосунки, я не про відносини, між керівництвом американським і керівництвом українським? В якому сенсі? Я думаю, ви бачили дуже багато публікацій американської преси, де і про це дуже публічно говорять, що насправді десь злам стався після Вільнюського саміту 23-го року, що ну тоді Україна, м'яко кажучи, не отримала нічого з того, що хотіла. Тоді Офіс Президента почав звертати увагу на Китай, на глобальний південь, потім почалися проблеми з виділенням зброї, ну і поніслось. І що нібито самі стосунки дуже погані, що один одному не довіряють, типу, ті обіцянки не виконують, значить ми їм типу не. Що насправді от ви побачили і в спілкуванні, ну, коротше, дуже цікаво ваші інсайди, може. Тут з того, що я побачила, з того, що я знаю, є, в принципі, обережне ставлення Джо Байдена до України загалом. Це, знову ж таки, цитата, що Джо Байден не довіряє Україні. І це пов'язано якраз таки з питанням по його сину, по Гантеру Байдену. Тому тут я розумію, що критики, є за що критикувати, можна прив'язати Володимира Зеленського, там, що це особисто його провина, але ні. Ми перепитували, нам сказали ні. Це його, в принципі, обережне ставлення взагалі до України. І ця політика деескалування, да, імені Джейка Салівана, вона ж не пов'язана там безпосередньо. Ми могли б десь виправити помилки. Я впевнена, що ми могли б краще залучати дипломатію, нардепів, там, інших політиків. Коротше, взагалі, військових тих, у кого є контакти, абсолютно. Отут я прямо, критикую. Але щодо безпосередньо ставлення Джо Байдена, Джейка Салівана, ну це не пов'язано там з цією владою. Це, в принципі, там, ну це вже геополітична історія. Тобто вона могла би бути покращена. Я думаю, що також можна було б шукати підхід, але це, власне, питання недовіри до України як такої. А от я хотів уточнити, от багато, до речі, в американській пресі обсмоктувалось на тому, що найбільша помилка Зеленського була в тому, що він не став тим самим своїм сучим сином. Ну, ви розумієте цю знамениту фразу, звичайно, що типу це сучий син, але це наш сучий син. Типу, головне, що наш, ну нічого страшного, він же наш. От що це йому не вдалося, і оце найбільша проблема. От суто на особистому навіть рівні спілкування. На особистому рівні, наскільки я розумію, там ставлення таке, знаєте, як до молодшого сина, який не розуміє. Ну, тобто, так, як ставлення, знаєте, до людини, яка, все ж таки порівняти політичний досвід, бекграунд американського президента з нашим українським, він не співставний. Все ж таки Джо Байден має величезну кар'єру, він був на різних постах, він навіть приїжджав ще. Ну, коротше, ви ж це все прекрасно знаєте. Тобто там великий інституційний досвід, він інституціоналіст, а Зеленський все ж таки, йому притаманна оця, він інституції більше ламає, ніж створює. Тому я думаю, що там навіть, знаєте, таке ціннісне десь неспівпадіння, нерозуміння один одного, і також, я думаю, що тут важливо відмітити безпосередньо цей трек Салівана з Єрмаком. Знову ж таки розповідали, що не дуже задоволені всі, навіть всередині демократів, у такому тісному, скажімо так, спілкуванню між ними двома. Чому радник норм? В чому проблема? Тому що, скажімо так, що у Салівана також є більше бекграунд, більше розуміння, звичайно, що я думаю, що тут не посперечаєшся. Ніж у Єрмака. Що це трошки неспівставні фігури, і, можливо, якщо би був з нашого боку хтось більш досвідчений, то, можливо, там це було би краще для україно-американських. Типу, дипломат, україно-американський. Так. Ну це те, що розповідали достатньо там впливові аналітики, це те, що знову ж таки вони помітили це.
прям цікаво. Ну, ясно. Ну, то... ми зараз з вами не знаємо там зміст їхніх розмов. Конечно. Можливо, там Єрмак якось кричав на Салівана і якось... Це навряд чи, звісно, так мені так здається. Так, але от певну таку критику цих розмов я також чула, тому от, як то кажуть, що купив, за то і продаю. Ну, понятно. Коротше, з цією, ну, вже все одно ця адміністрація піде, це очевидно, бо Байден не балотується відповідно. Так. Якби вже очевидно, що ніяких змін до листопада вже не буде. Ця адміністрація піде, власне, і Салівани всі, да, мені сказали, що Камала, вона буде набирати абсолютно нових людей. Єдине, що цієї адміністрації, з нею працює радник з національної безпеки Філ Гордон. Угу. От, скоріше за все, він залишиться, тільки не зрозуміло, на якій посаді. Так, так. Шкода. Так. Блінкен, мені здається, дуже сильний політик. А Блінкен насправді також, він же ж є достатньо проукраїнським. Там ще розповідали, що як це і у нас є, а у них є певні конфлікти всередині, так, один між одним. Тобто Блінкен, він виступає за більш, ну, він більш проукраїнський, а він виступає за те, щоб надавати нам більше. А Салівану, власне, його ця політика деескалації, тобто не ескалації. Так, так. Тому от і він якраз таки був весь цей час тим, хто гальмував нам і там поставки, і оці дозволи бити вглиб Росії. Так, тобто, ну, я думаю, що це не пов'язано з його походженням, я думаю, що це пов'язано з його взагалі природньою обережністю, а ще з історією з Афганістаном. Ну, бо... Але як ірландець, він реально просто не міг собі дозволити так вчинити, бо всі мої знайомі ірландці якраз як ніхто розуміють, що відбувається так, в Україні. Так, до так. речі, бо вони прекрасно розуміють, що хто така в даному випадку Росія, хто така Україна. І от... Дуже цікаве питання, яке всіх дуже непокоїть. Це, звичайно, що буде, якщо президентом стане Дональд Трамп. Ми вже говорили про консервативну, скажімо, частину і про трампістів, але от дуже багато негативних слів у нас постійно чується про Джей Ді Венса. Там ми зараз, скажімо, з політологічної точки зору, навіть американської, не будемо не оцінювати. Але от що ви знаєте про цю людину? Наскільки вони дійсно прям так люто проти України? І чи є в нас шанси якось покращити ставлення цієї людини, яка може стала віце-президентом Сполучених Штатів, до України і нашого питання? Абсолютно шанси є, і я не підтримую, там, я не хочу, щоб мене називали, звичайно, трампісткою. Готуйтесь, скажуть, що вас купили трампістом. Але, ну, я не підтримую, бо я, знаєте, якось стратегічно намагаюся дивитися на те, що він дійсно має великі шанси, щоб зараз не розповідали про там невеличезні шанси, Харріс, вже вона знову там, вже у нас розкрутилися, вже, що вона стала... президенткою, а вони мають високі шанси, бо тут можна згадати навіть ситуацію з Хіларі Клінтон, її теж пророкували перемогу, і теж вона, здається, випереджала, як і зараз, Харріс на 8%, але, ну, все ж таки, ми знаємо, хто став врешті президентом. Тому я тут дуже обережна в оцінках, по-перше, по-друге, я знаю прекрасно, що Джей Ді Венс навіть був налаштований в певний період часу на приїзд в Україну. Чому цей приїзд в Україну на стався, я там залишу з вашого дозволу за дужками. А коли він збирався? Ну, от протягом останнього року. От протягом останнього року, так. Да, але, ну, там насправді купа було факторів, через що не сталося. Ні. І навіть не завжди це була провина американська. От, але то таке. Тому він відкритий на діалог, він відкритий на спілкування. Я скажу, що зараз вже з ним вибудовувати діалог буде складніше, тому що все ж таки він став офіційно номінованим віце-президентом. Я знаю купу наших політиків, які зараз виходять на його штаби і якось з ним намагаються спілкуватися і зустрічають з того боку прохолоду. Якраз таки через те, що як вони самі розповідають, вибачте, українці включилися в останній момент, а де ж вони були раніше, чому правильно, вони з нами не спілкувалися раніше. Тобто тут я думаю, що можливо навіть є певна емоційна образа, але оточення Джей Ді Венса налаштоване на діалог з Україною. От, власне, оця, у них є такий наратив основний щодо нас, що українці мають перестати гинути. А вже від цього наративу українці можуть вибудовувати подальшу стратегію. Тобто там немає такої вибудованої стратегії, що би там Трамп зараз не розповідав про те, що він може закінчити війну за 24 години. Я там особисто приставала з цими запитаннями, скажу, там, off records, хоч якось розкажіть, що там його, що у нього
нього в голові. Мені сказали, що Юля, він вирішить, що робити з Україною вже тоді, коли якщо опиниться у Білому домі. А він настільки непередбачувано, це слово unpredictable, це найчастіше слово, яке використовують щодо Трампа, що передбачити, власне, що він буде робити з Україною, зараз неможливо. Тому це для нас благодатне тло, щоб свої наративи фактично так дуже обережно просувати, нав'язувати Трампу, Джей Ді Венсу, бо ці люди, насправді, вони відкриті. І нам сказали, що відрізняйте, будь ласка, риторику Трампа-президента і вже і Трампа-кандидата, так само і Джей Ді Венса. Хоча Джей Ді Венс, скоріше за все, він не буде відповідати за міжнародку у нього. Це ж віце-президент, він немає. Але Джей Ді Венс, він сприймається Трампом як власний духовний син. От це дослівно. Да, тобто у них там великий зв'язок. Тобто сказали, якщо ви хочете вибудувати стосунки з Трампом, ви, по-перше, маєте шукати виходи особисто на нього, по-друге, шукати виходи на його родину, а по-третє, шукати виходи от на Джей Ді Венса, якого він вважає духовним сином. У них дійсно дуже є оце велике переплетіння релігійного, духовного, політичного. Після замаху, коли ми були в церкві, де проповідує духівник, один з духівників Трампа, він десь хвилин 30 присвятив тому, що розповідав, що Трампу зберіг Бог, зберіг життя для того, щоб він зберіг Америку. Тобто, да. Так, ну от у них вони і це для них не гра на камеру, це для них в принципі не гра. Вони ж це щиро вірять. Вони щиро вірять, що Трамп є обраний Богом, що він є обраний Богом для того, щоб змінити там те, що є. Тобто, такий термін у них є християнський націоналізм. Ми про нього мало знаємо в Америці, насправді теж, але це от якраз таки про тих от віруючих американців, які підтримують Трампа. Це про те, що вони... християни. Так, так. Хоча також я не всі серед баптистів, не всі, в принципі, серед християн підтримують Трампа. Це не також всі. Було б, да. Але більшість все ж таки з них дійсно за нього. Ну, але дуже цікаво чисто технологічно слідкувати, як два номінованих віце-президенти і серед демократів, серед республіканців, це принципового типу ставленники простого народу, простих роботяг. Ніяких то от цієї хіпстоти срани із кого-то Сан-Франциско, ніяких то там, уж вибачте за це, не євреї-фінансісти з Нью-Йорка, а простой мужик. Там з якимсь англо-там шотландо-ірландським походженням, ля-ля та поля, один з Апалачій, другий з Небраски. Ну, по класички. Це дуже цікаво за цим споглядати. До речі, Камала Харріс, її штаб, що ви розкажете про це? Хоча ще один момент, вони якраз таки ж обидва розраховують на цей середній робітничий клас. Да. І Тім Волс, і Джей Ді Венс, так що... 100%, це дуже цікаво. А тепер давайте подивимось на штаб Камали Харріс, що відбувається там, бо Камала Харріс у мене викликає... От зараз багато хто мене покидає, а що я маю от бути дуже радісно від людини, яка, по-перше, в Україні жодного разу не була, яка явно від української теми дуже дистанціювалася, яка очолює ту частину демократичної партії, яка до українців ставиться, мені здається, може ще й гірше, ніж трампісти. Це про ліваков, типу, Берні Сандерса і так далі. Тобто, ну, хорошо, хоч це Уелс, він вроді ні. Ну, в общем, дуже цікаво. Що ви можете сказати про Камала? Камала, вона ж, в принципі, навіть більш ліва, ніж Берні Сандерс. Тому так тут от. Я теж не розумію цього захоплення. Я намагаюся бути взагалі стриманою до двох штабів, але я не розумію захоплення, яке зараз я побачила там останнім часом щодо неї, щодо її штабу, що нібито, ну, мовляв, від неї треба автоматично очікувати якихось більш прогресивних шляхів, ніж думає, в Україні у нас суспільство. Я зустрічала це і від журналістів, і від там умовного громадянського суспільства, від там певних, ну коротше, купа всіх тут. Але мені сказали, що вона буде, це знову ж таки, я там часто використовую цю фразу, це там аналітики, які дотичні до штабу, де демократів, це місцева влада. Вони сказали, що її політика, скоріше за все, буде або такою ж самою, як у Байдена,
Тобто вона нічим, от те, що ми зараз бачимо від адміністрації, таку дуже велику обережність. Скоріше за все, все те саме збережеться і далі, і при Харріс. Тому що Україна не є там не те, що в топі її пріоритетів, вона взагалі достатньо далека від нас, від міжнародки і навіть від Ізраїлю. Ну, тобто для неї більше, їй більше притаманні вирішення питання, там, не знаю, з правами, з жінками, там, от, з, там, ну, коротше, це не її. Ви чули, кстати, політтехнологічний? Я зізнаюсь чесно, я взагалі, як би, я тільки з республіканцями дружу, вже, вибачте, так сталося, і мені, бо в мене, і причому більше з них це там Техас, ну, в общем, ви розумієте, да, настрої людей там відповідно. І мені, значить, скидають, що на повному серйозі зараз, от я не знаю, чи це буде, але думаю, скоро почнеться. Республіканці будуть що розігрувати. Що Камала Харріс, наприклад, була до останнього проти виведення військ з Афганістану. А знаєте чому? Тому що її звинувачують в тому, що вона керувала фактично величезно, і це факт, що ця корупція була, на відмиванні бабок на всякі там гендерні питання, там роботу з жінками в Афганістані і так далі. Щоб звини, причому там є розслідування, які доводять, це не там не QAnon, а які реально доводять, що там гігантські просто бабки були витрачені в порожнечу, які були виведені в Дубаї і так далі. Оце буде, до речі, дуже великий заход, який республіканці, я думаю, скоро витащить проти неї. Так, а власне, я дуже підтримую. Я не пам'ятаю вже, хто саме з міжнародної преси нещодавно писав текст про те, що як Камала з нами спілкувалася з Україною в Мюнхені напередодні повномасштабного вторгнення. От я можу це також підтвердити, що вона сказала, що це ж Зеленському вона в обличчя говорила. Да, готуйтесь до того, що ну вас окупують. Тобто і до того, що вона пропонувала власне Зеленському виїхати. Вона сказала, що Америка не надасть нам зброї, це там ту, яку ми просили. Ну тобто, це не та людина, від якої, на мою думку, можна очікувати якихось радикальних кроків по нашій підтримці. Можливо, десь на фоні Байдена, десь вона захоче якось продемонструвати, що дійсно вона всі ці роки була, ну, бо там є така думка, що всі весь цей час вона була в тіні у Байдена, який там не дозволяв їй щось робити. Але з того, що я чула, з того, що я аналізувала, то ну я не побачила якихось передумов для того, щоб вони змінили свою думку. І навіть скажу більше, що там в аналітичних центрах навколо Білого Дому вже є певні розробки, до то як Україну схиляти до перемир'я, до зупинки вогню. Тобто, ну це ну я не знаю, як на фоні цього можна взагалі очікувати від них, що зараз вони нам дозволять бити. Він насправді дуже проукраїнський, але коли так він нас підтримує, навіть здається, про певні проекти написала днями наша посолка пані Маркарова. Але ну він не буде відходити, він не зможе відходити від загальної лінії партії, а загальна лінія в демократів, вона все ж таки на примирення, на те, щоб нас всадити за стіл перемовин. Та у нас із Китаєм хороші стосунки, але, я дивився. Так, так. Тобто він може бути, він дійсно нас підтримує, у нього купа таких було проукраїнських виступів, але це може бути його особиста власна думка. Чи вплине вона на зміну політики, от я дуже сумніваюся в цьому. А хто ще в команді Камали Харріс? До речі, правильно, Камала чи Камала? Бо я так і так. Мені здається, що Камала. Камала, правильно. Камала, все ж не таки. Не Камала, так. А Камала. Камала, так. Бо типу індійське там індійсько, господи, ямайське походження через це, так? Да? Так. Ну тут насправді вони кажуть, от в приватному спілкуванні Камала. Вони кажуть Камала, так. Вони все, кажуть дякую. Так. Оце дуже важливо. Дякую, я хоч перестану помилу. Ну, я насправді також постійно плутаюся тут. Да. Ну це норм, типу, вони не ображаються, коли ні, ти кажеш ні, Камала. Ні. Ну я з нею особисто, звісно, не спілкувалася, не поки що. Не знаю. І до речі, ще один момент, все ж таки щодо неї, це те, що я вже чула від нашої української влади, що вона при тому достатньо, ну, у неї немає поганих стосунків з президентом. От тут я би розвінчала. З Зеленським, так. Ага. Немає поганих стосунків, бо я вже побачила, що це розкручували. Так це американці написали в цій статті, про яку ви згадували, що у них погані стосунки так. Ні, це вона, не наше злоцтво, це американці. Вона не відноситься погано до Зеленського. От я думаю, що це все ж таки репрезентація її такого прохолодного ставлення в цілому.
цілому Україну. Так, ну я думаю, що так, це про холодне ставлення. Я не думаю, що їй похер, але це, власне, про холодне ставлення. Ну, ми не в пріоритетах. Ну, але вона все ж таки, вона представляла Сполучені Штати на саміті миру, який у нас був. Робота у неї така, віце-президент вона, що ж ти зробиш? Так, так. Ну, вона нібито, як мені розповідають, нібито вона підтримує формулу миру нашу, але тут формула миру – це взагалі окрема тема. Яку з нашого стику 10 кроків до миру Зеленського, чи яку? Нашу. Ну, це ту ж, яку ж саме, власне, ми презентували на саміті у Швейцарії, в Бюргенштоці. Ну, там формула вже трошки інша, ж ви розумієте. Там же ж саміт інший документ, на жаль, прийняв, не тільки би нам того хотілося, ну, на жаль. Тут я би хотіла акцентувати, що нам треба працювати. Ну, ми зараз оце демонізуємо образ трампістів, республіканців, але нам так само треба працювати і з демократами, щоб також змінювати, бо вона у них така достатньо усталена саме щодо того, що нам треба українців всаджувати за стіл перемови. Ну, бо ми, ну, якщо б ми побачили, що у них трошки інший настрій, я думаю, що, напевно, вони б нам вже дозволили навіть бити вглиб Росії. Ну, вибачте. А от, до речі, хотів спитати давно, от, дуже цікава ваша думка в спілкуванні. Ну, от, ще от дікуха, яка от мене кожного разу, коли кажуть, що у нас не такі стосунки з республіканцями, вибачте, більшість збройних великих виробництв знаходяться в саме суперчервоних штатах, де у демократів навіть шансів ніяких нема. Типа Джорджія, там, Алабама, Кентукі, Огайо і так далі. Х'юстон. Почому цей фактор не грає, я не можу зрозуміти. От я розумію, ну, типу, чому ми не використовуємо тут, ну, просту тезу. Ребятки, ви хочете, щоб у вас знову була робота? Щоб твій дідусь 70-літній поїхав працювати на завод, який почав випускати джавеліни? Давайте дружити. Цей наратив, згідно дослідженням, які проводила там одна американська компанія, лобійська, тому я не можу це світити в ефірі, там десь його підтримують до 50%. Ну, тобто він... Це ж до хріна, це дуже багато. Наратив щодо переслідування християн підтримує десь 65%, тобто надзвичайно великий відсоток. Так. От, чому ми не працюємо, я не знаю. Ну, це збройне лобі, це Американська партія as it is. От прям, ну... Я насправді могла би там перерахувати на пальцях однієї руки з нашого боку, хто працює безпосередньо по цій темі. Там певні нардепи, певні чиновники, от, але цього недостатньо. Чого Зеленський досі не з'їздив, наприклад, на завод по виробництву зброї? Я цю картинку очікував, коли Зеленський прийде на завод, де роблять джавеліни, ти ще куту хрень американську, сфоткається там з директором, там з сенатором чи конгресменом, місцевим, скаже: Україна, дякую вам, а ви дякуєте, що у вас є робочі місця. Ну, це насправді дуже добре, що він хоча б з'їздив на цей, був нещодавно, коли він був в Штатах, був з'їзд губернаторів. Це вже добре. Я знаю, що були там сумніви щодо цього, але добре, що він це зробив. Ну, я не знаю. Я тут, мені складно відповісти тут, але все ж таки врешті добре, що це відбулося. Я навіть знаю, що візит там в Техасі планувався, а в Техасі якраз таки теж велика така концентрація. І у них навіть, я знаю, що в кінці серпня має відбутися конференція по виробництву зброї, і я не впевнена, що ми там будемо представлені. Звичайно, там буде представлено наше консульство, яке класне, але в якому працює десь людини три. В консульстві на весь Техас. 3 людини. Скажіть мені, як можна охопити це все? При тому, що вони працюють, от реально похвалю, вони працюють класно. Так, питань нема, просто мало, ну, це гігантська країна. Але мало, це гігантський штат, це, власне, ті люди, які нам треба там, ці виробники зброї, все інше. Ну, тобто... Ну, хоч міністр оборони туди може поїхати, я не знаю, пан Умєров, ну, хоч хтось, ну, з відповідним рівнем представництва. Або хтось, або, мені здається, що там же ж призначили до Умєрова заступника по міжнародці, якщо не помиляюся, колишній наш консул в Кувейті, здається. Ми навіть з ним перетиналися в Штатах, але я не знаю, що у нього там були за зустрічі, звичайно. Та я вам скажу чесно, відверто, я не чула якихось розповіді про те, що він там активно працює. Можливо, просто нам не розповідали. Можливо. Так. Ще що хотів вас спитати, от особливо, коли ви зустрічались, ну, я от постійно в усіх своїх ефірах кажу, що у нас закінчився час говорити про цінності, а настав час говорити про інтереси. Ми говоримо про інтереси з американцями, тобто, ну, давайте скажемо відверто. Американці – це про бізнес, вони хочуть заробляти гроші, і це ок. Можна одною рукою казати, що ми підтримуємо ваші цінності, а іншою рукою, але це ж вам вигідно. Ми щось пропонуємо їм з того, що ви знаєте. Тобто, ну, давайте скажемо відверто, да, десь у них буде вище прибуток, ніж у нас, і ми маємо на це піти, для того, щоб ці люди були зацікавлені в нас, щоб ми стали своїми сучими синами. Ми це робимо?
Я вам скажу так, це особливо дуже цікаво трампістам. Це, от їм цікаво вкладатися в Україну, це я можу підтвердити особисто. Але чи робимо ми це? Поки що ні. Скажу цей так. Ефір зробив мене трампістом, якщо пані Юлія. Ви мене купили все. Поки що ні. Я намагалася зробити. Ну, я ще на Хіл Білі Еледжі подивився. Я не є трампістка, правда. Я просто побачила, що дійсно не вистачає комунікації нам. Ми не знаємо, хто буде владою наступні 5 років. І коротше, нам треба працювати. Просто я до чого веду? А чи не час нашому бізнесу спілкуватися? Ми можемо як держава, як там влада, обіцяти їм якісь речі, які їм будуть цікаві в грошовому сенсі, і гарантувати недоторканність американських інтересів. Я пам'ятаю, як Блінкен казав, що наша там збройна сила прийде туди, де є наші там інтереси. І це ж очевидні речі. Чому ми цього не робимо? Нам не цікаво, щоб сюди американські компанії прийшли. Я вам скажу так, що окремі, скажімо, одинакі мрійники українські, це навіть політики, вони роблять, вони намагаються на своєму рівні зараз співпрацювати і по збройним темам, по виробництво зброї, але тут я прям не буду нічого розповідати, світити. Певні ініціативи намагаються люди робити. Та тут треба більше підтримка, розумієте? Тут треба, щоб ми прямо це зробили одним з національних інтересів. Та, власне. Бо, власне, якщо нам, як нам розповідали, що якщо американці будуть мати тут певний інтерес, певний відсоток, певний бізнес по виробництву навіть чогось простого, вони вже автоматично будуть захищати Україну як частину своїх бізнес-інтересів. Тобто, чому ми цього не робимо? При цьому, вимушено, зараз немає купи інвесторів, які би вишукувалися, і хотіли би нам вкладати щось. А в чому проблема? Ну, тобто, є там при всьому суперкритичному ставленні до діючої влади, але питання навіть не в цьому. А чому? Ну, тобто, я не бачу ніяких перепон для Зеленського, навіть для Єрмака. В чому проблема? Ну, що ви втрачаєте? Це ж не підтримка ні Камали Харріс, ні Дональда Трампа. Це про спілкування з бізнесом. Не з політиками, з бізнесом. Що ви втрачаєте як політики? Ви ж тільки плюс отримуєте. Чому ми цього не робимо? Я правда не можу зрозуміти. Я думаю, що, знаєте, можливо, тут є певне навіть нерозуміння, що ці кроки нам дали би настільки великий відсоток підтримки, настільки великий відсоток. Я думаю, що скоріше, напевно, це все ж таки в нерозумінні. Я намагаюся для себе це також якось пояснити. От, але притомних гроші, пояснень. Типу. Камон, Володимир Зеленський. Це дуже успішний бізнесмен в своїй діяльності. Андрій Єрмак, в принципі, теж. Так його назвав Дональд Трамп, насправді, так. Тому. Так, а чому? І це для нього комплімент, насправді, що, про бізнесмен. Причому, уж вибачте, навіть на чисто особистому рівні, мені здається, що Зеленському набагато простіше мати справу з Трампом. Тому що, як ви дуже правильно сказали, Байден – це такий прям... така костяшка от такої правильної політичної кар'єри, якому було б дуже складно з такою людиною. А Трамп, це ж... Так, я можу дійсно підтвердити, що розмова з Зеленського з Трампом пройшла добре. Тобто, здається, Єрмак вчора, він сказав це в інтерв'ю, писала про це іноземна преса, я писала про це також в статті, і я це чула від надійних джерел про те, що розмова пройшла добре, що вона пройшла дійсно. Там не було конкретики, так, там не було такого, що я знаю Володимира, як закінчити, зараз я тобі розповім. Да. Але вона пройшла достатньо з повагою, і Трамп сказав, що він зацікавлений в тому, щоб це питання вирішити. Тому тут я не можу сказати, знаєте, що є якась прямо напруга між ними. Тут, власне, треба просто взяти і, як то кажуть, візьми і зроби. Як це було колись у певної політичної компанії. Певної політичної сили. Так, да, політичної сили. А просто я не можу зрозуміти одного моменту. Зараз знову ж таки, безвідносно там до ставлення там до політики і так далі. Просто Зеленський президент України. Вже він не розуміє, що нема у нас іншого більшого союзника, ніж якого нам треба союзником зробити. Не будуть китайці нашими союзниками. І Саудівська Аравія нашим союзником не буде, і Туреччина не буде. А от американці будуть, якщо ми їх по-хорошому купимо. Чому ми їх не купуємо? Я цього не можу зрозуміти. Він же це вміє робити. Реально вміє.
Ну, певний час, я думаю, що вони розраховували на таке емоційне сприйняття Зеленського, що, типа, можливо, да, можна на ньому виїхати. Я думаю, що, напевно, цей період вже трохи підзатягнувся. Можливо, вони просто вчасно не зрозуміли, коли треба зупинитися, mm-hmm. так, що тут треба вже, як ви правильно сказали, працювати не емоціо, а раціо. І, власне, от один з фідбеків, з яким ми приїхали, це те, що не робіть Зеленського основним голосом України зараз в Штатах. Підключайте людей інших, підключайте цікаві історії успіху, підключайте ветеранів, підключайте бізнесменів, підключайте якось якихось ваших виробників. Нехай вони виходять, спілкуються з американською пресою, нехай вони приїжджають сюди на якісь там заходи і все інше. Я думаю, що, напевно, команда президента просто довгий час розраховувала, що так буде, ну, так буде завжди, або так буде довше, mm-hmm. що американці, вони там дійсно будуть якось нас емоційно підтримувати, будуть там звертати увагу на кількість жертв, руйнувань, і будуть так само емоційно залучені. Але, на жаль, ми можемо зробити такий висновок, що ми для Америки зараз там навіть не в топ-10 пріоритетів. Ну, тобто, ми в новинах їхніх вже зараз представлені. Я не кажу навіть про новини регіональні. Там ми взагалі не представлені. От навіть в національних ми для них взагалі вже майже не існуємо. І якщо, от знову ж таки, Зеленський для купи республіканських виборців досі, на жаль, там він асоціюється з цим, з російською пропагандою щодо якихось покупок, щодо чогось іншого, ну, тут було б необережно висувати одного Зеленського. Тут треба шукати якісь інші шляхи, при цьому паралельно розвінчувати російську пропаганду, яка це все розповідає. Широкомасштабно пустив туди наших військових. Особливо, от уявіть собі картинку. От, до речі, я собі волосся не голірував. Пам'ятаєте Супербоул? Угу. Легендарний. 139 так. мільйонів. От уявіть собі, якби це перед цим Суперболом вийшов, наприклад, з протезом, наприклад, наш якийсь там морпєх і американський морпєх разом. І все. Нічого не треба зайвого казати. От це було б реально. Чому ми цього не робимо? Чому ми наших військових туди не возимо? Американці це люблять. І, до речі, ці штати республіканські ще більше це зроблять. Бо звідки йдуть в американську армію в основному служити? Саме з тих штатів, так. Ну, я вам скажу, що декілька поодинокі рази, коли ми привозили військових, навіть я була присутня на зустрічах з конгресменами, коли були присутні наші військові. І, до речі, конгресмени, вони, боже, я була вражена, деякі навіть плакали. Вони завжди, до речі, майже завжди, особливо, якщо це такі консерватори, вони приходять з дружинами. І це, до речі, теж м'яка сила, через яку можна діяти. Треба діяти. Це така хитрість. Так. Дружини плакали, коли ми приходили туди з дітками, які, на жаль, втратили своїх батьків на фронті, коли ми приходили туди з військовими, вони плакали. А дружини ж, ну, вони мають там певний вплив, звичайно, що, і це також можна використовувати. Але я на своїй пам'яті, можливо, згадаю, ну, там декілька таких виїздів, можливо, масштабних. Просрали. Давайте скажемо відверто. І, опять же, без боже політичних пристрасті яких, ну, як можна було це не використати? От і ці солдати мали їздити по регіональним медіа, про які ви кажете. Дякую вам дуже за розмову. На жаль, закінчився час. Це була пані. Повірте, я від вас так просто тепер не відстану. Журналістка комунікаційниця Юлія Забєліна. Дякую вам дуже за ефір. Дякую. Побачимось, почуємось.